У тебе одна з найбільших виробництв пакетів в Україні, правильно розумію? Так, і це не єдине виробництво. 20 мільйонів! 20 мільйонів євро оця кімнатка. Таких продуктів кожного дня я продаю 1 мільйон єдиниць. Як тебе занесло взагалі в чай? Я не народжувався, щоб виробляти все життя мусорні пакети, губки, Це підгузки. 100%. Я не народжувався. Ти що, взяв курку? Я взяв курку, так. Чому харизму ти назвав харизму? Я розумію. А як ти думаєш? Fly me to the moon, let me dance, I wanna start. Тобто фактично ти хочеш робити майже X10. Я задаю собі питання, а ти можеш щось ще створити? Або твій фрекенбок і смайл був створений, тому що ти рос вместе з ринком, і тому тебе було легко. А ти можеш щось ще зробити з Десенка? Привіт, мене звати Андрій Федорів, ви дивитесь Федорів Влог, і у нас зараз подвійний сіквел. Чому? Тому що майже 300 тисяч людей подивились випуск про Укрзалізницю, і ви можете його теж подивитися. І я не пам'ятаю скільки тисяч, але років 5 тому у нас вже було інтерв'ю 6. Швидко летить час. За день до полтинника. Да, швидко летить час. У нас вже було інтерв'ю з Андрієм, але Андрій за цей час наробив стільки всяких справ і бізнесів, що ми хотіли продовжити. В Києві зараз 23:28. Ми тільки сіли в потяг, і оскільки хочеться бачитись частіше, а виходить, як виходить. Тому, Андрій Здесенко, я вас вітаю. Андрій Федоров, вітаю навзаєм. От я по нашим гостям бачу, як вони ведуть бізнес, по тому, як вони готуються до зйомок. Андрій, діставай. Андрюха, ну куди ми без цього, знаєш? Яйця традиційні, яйця в пакеті Яйця в бананах, слайдерів. Далі. Це хрестоматійна штука, я тобі кажу. Ти що, взяв курку? Я взяв курку, так. І не просто курку. Смотрите, це курка в фольгі фрекенбок. А що ти думав? А яка ще є фольга в Україні? Тільки фольга фрекенбок. У нас все є. Тому ми можемо з тобою подорожувати до Дніпра і назад. Ну, що я можу сказати? Це він. Легендарний автомобіль BMW M5. 7 покоління культових спортивних міських автомобілів BMW M5. Просто вдумайтесь в ці цифри. 3,5 секунди до сотні. 305 кілометрів максимальна швидкість. 727 кінських сил видає двигун M-Twin Power Turbo в поєднанні з електродвигуном. Мускулінність, брутальність, чиста, концентрована потужність. BMW M5. Запишіться на тест-драйв. Дивись, якщо б ми з тобою опинилися в одному купе і тільки познайомились, я би спитав тебе, чувак, а чим ти взагалі займаєшся? Як би ти відповів зараз на це питання? Знаєш, як я б відповів? Ну, по-перше, я б побачив, що в тебе у сумці є волога серветка. Я б такий, що б зробив? Я б так став і сказав, бачиш, це смайл. Оце я виробляю. Та ладно. Тут це ти виробляєш. Були такі випадки? Постійно. Я у літаках, де я тільки не буваю, я бачу нашу серветку. Кажу, дякую, що ви купуєте нашу серветку. А це ви виробляєте? Так. Так я тільки її покупаю. А ще знаєш фрекенбок? Знаю. Це Знаю. теж ми. А це знаєш, що, може, дружина знає, бо донька знає, ватні диски. Знаю. А що знаєш підгузки? Знаю. А що знаєш... Ти б розчавив мене. Ні, я не розчавив. Я просто люди, вони ці продукти знають всі. Ну, от в напрямку біосфери чистота. Чистота. Скільки зараз SKU? Скільки там продажі? 2-3 тисячі SKU. 2-3 тисячі SKU. SKU – це одна асортиментна позиція. І ще хоріка. Всі, майже всі ресторани, готелі, професійні заклади, медицинські заклади, вони використовують наші продукти. Мусорні пакети, вологі серветки, підгузники, ватні диски, все це, губки, мочалки, мікрофібра, перчатки, все таких продуктів
кожного дня я продаю 1 мільйон єдиниць. 25 країн, 6 виробництв, 2 виробництва виробляємо сировину. Це сировина для вологих серветок і це ресайклінговий завод фастовий, який виробляє гранулу. З гранули ми виробляємо мусорні пакети. Це наш завод joint venture з французької групи Ліман в Талліні. І наш завод, який ми придбали під час війни в Румунії, Фагараж. Це я не враховую виробництво чаю, яке ми запустили з нуля 2 роки тому. Фешн – це харізма, Харізма. Сантоні, дитячі. Чи про це Жакаді, це все. Сантоні? Зараз 20 бутиків. 20 фешн-бутиків. Дніпро, Київ і Варшава. І ми в Гдині відкрили Жакаді. В Варшаві у нас Сантоні монобренд, в Варшаві у нас Жакаді. І от зараз ми в Гдині відкрили новий проєкт Жакаді в Польщі. Мгм. Тобто в тебе є два напрямки. Два міра. Біосфера і харізма. І харізма. Shimax – Next Level Service. Компанія Shimax – це не просто б'юті-виробник. Це один з найпрогресивніших бізнесів Закарпаття, сучасний технологічний завод, який знаходиться в Ужгороді, але постачає свою продукцію на більше ніж 40 світових ринків. Компанія починала з системи очищення повітря, це були там пилозбірники, потім додалися лампи, інші девайси. Shimax бачить свою місію в тому, щоб допомогти майстрам манікюру і б'юті-підприємцям вийти на новий рівень обслуговування, підняти рівень задоволення майстра, клієнта, підняти рівень цін, маржинальність і отримувати більше кайфу і більше маржи від того, що ви робите. Завдяки цій філософії для Shimax Made in Ukraine – це не просто країна-виробник, це знак рівня, на якому ви працюєте. Це піднята планка і це Next Level Service в усіх напрямках бізнесу, яким ви займаєтесь. Shimax – Next Level Service. Так, скажи мені, будь ласка, в якому взагалі ми знаходимося районі? Що це за труба? Що це за ліса? Не скажу. Воєнний секрет. Десь на Дніпровщині. Що це за морал, коли ви сюди переїхали в цей офіс? Це наш образ наших споживачів. Такий собирательний образ. Фрекінбок, Вортекс, Смайл. про сервіс. Да, не вистачає графа, не вистачає люфікса, пані Блеск. Да, це десь 5 років тому було створено. Це 5 років. А Це скільки 5 ви в років. цьому офісі? Ми виробництво приїхали сюди у 2009 року. От, і ми стільки всього перестроїли зараз, що виробництво... Ну, тобто там Просто більше 15 років. Так. Коли ми сюди приїхали, в нас було 5 гектарів, зараз 11 гектарів. Скажи мені, чому вікна закладено? Тому що прилетіло декілька разів. І поруч прилетіло, і прилетіло ж в наше виробництво. Коли був прильот? Це трапилось 10 квітня о 4 годину. Просто пощастило, що люди в цей час були на перекурі і пили чай. І ніколи не було в логістиці. Бо якщо б люди були, це були б просто жертви другого рівня. Епіцентр удару сюди прийшовся? Епіцентр прийшовся туди. Ви порахували збитки, скільки воно принесло? Десь, думаю, що 10 мільйонів. Які були твої головні почуття чи відчуття? Це що? Це гнів, це злість? Я був дуже сконцентрований. І в першу чергу де люди? Де люди? Ну і потім, що ми втратили, що ми не втратили, що ми можемо виробляти, що ми не можемо виробляти, як ми будемо працювати. В нас залишився пару ящиків пакетів сталева міць.
Ящик став таким, ну, покрився коркою, а внутрі пакети, ну, вони сохранились. Ми достали ці пакети, сталева міць, зараз вони в Осаці на Експо 2025, і це, ну, такі потужні пакети, які ми зробили. Ми їх трошечки привели до тями, і в нас 70 людей, які проявили максимум героїзму, які просто кожний, ну, творив унікальні речі, як команда. І це було не про кожного, а про всіх. І я зібрав всіх з бомбосховищі, і кожному із 70 людей ми вручили ці пакети сталева міць як символ, Які вціліли від цього удару. Ну, знаєш, сталеві люди, сталева міць і дійсно героїзм людей. То, що ми спасли виробництво, це просто чудо. 20 мільйонів. 20 мільйонів повністю збудовано з нуля. 20 мільйонів євро оця кімнатка. А де ти взяв 20 мільйонів? Це зароблені, чи це кредити, Кредитування. чи це партнер? Кредитування. Кредитування. Ну, свої гроші і кредитування. Якщо попросити тебе максимально коротко, за 3 хвилини відповісти, як ти прийшов в бізнес? Якщо кроки, то, ну, перші гроші в бізнесі це були, як ні странно, в студентстві продані піджаки, які... Тобто ти вже був в фешені? Я був в фешені, так? Це такий, знаєш, цикл. Я знайшов, якийсь чином ми були з мамою в якомусь маленькому городу поруч з Дніпром, і я побачив якісь, ну, де були прибалтійські піджаки, або Литва, або Латвія. От. І вони були такі твідові, яких не було. Я придбав декілька піджаків, привіз в універ на фізмат і в той же день продав їх в 2 рази дорожче. Поїхав за новими піджаками, ще привіз, але їх більше не було. І на цьому мій фешн-бізнес закінчився. А потім я на 2 роки возив з Москви снікерси, стімроли, дірол, я пам'ятаю, це сумки по 50 кілограмів. І в мене було 7 точок. Я робив таку дистриб'юцію, тоді поставок в Україну прямих не було. Ну, от, і це був бізнес. 2 роки я заробляв, і потім за рік я все втратив, бо така була ідея фікс зробити блюз-бар, джаз-бар в Дніпрі. От, я його робив. От, був момент, коли я виставив цей бар на вулиці Тітова, да, і воно просто все накрилось мідним тазом. Я втратив. Чому? Втратив все. Була техногенна катастрофа, да, і в нас почали бити ключі, вода в приміщенні, да, і все, що було інвестовано, я все втратив. І що ти відчував тоді? Відчай. Це був відчай. Якраз я почав зустрічатися з моєю дружиною. От, вона це бачила, носила нам бутерброди, як ми кожного дня з утра до вечора тримаємо цей проект. І ми думали, що ми впораємося, але ні. А перші великі гроші, перший великий бізнес, як ти туди потрапив, що ти зробив, як це взагалі було? Це еволюція. Ми відкрили маленький кіоск з фармацевтики, бо вже грошей не було. От, і потрошечки. Аптека, фактично. Маленька аптека кіоскова. От, і почали створювати маленьку мережу. В мене таке ДНК, що я розвитку, я ніколи не можу зупинитися. Якщо це маленький кіоск, то завтра це буде 10 кіосків. Да? Це просто природний негомонець. От бляха, от якщо це, значить ще і ще. І ці кіоски, що далі було? Далі в нас було десь 10 точок продажу медикаментів, а потім Павло Лазаренко, який був прем'єр-міністром, він своїм указом просто запретив такий формат торговлі. І ми, по суті, за декілька місяців повністю знову втратили бізнес. А от засоби гігієни, оця вся історія звідки з'явилася? Це відокремлення фармацевтичної отраслі, бо гігієна продається в аптеках. І коли я зрозумів, і це було, знаєш, а сигнали будуть, що новий напрямок дуже потенційний, це вже не препарати, а це підгузки, жіночі прокладки, туалетний папір. І це може бути окремим напрямком.
Вот я пам'ятаю, що создав міжаптечний центр дитячої і жіночої гігієни «Біосфера». Ти так його назвав? Ні, це я так називався, так, міжгалактичний. Вот. І ми на цьому сконцентрувалися. І тут нам приходять з ринків тьоті в спортивних штанах, у них повні гроші в карманах. Вони просто достають цю гривну, кажуть, хлопці, візите ще. І ми вдвоєм з Женєю Ліфановським, з моїм партнером на той час, їздили до Харкова, до Одеси, самі грузили все в автівки, привозили, А які у вас були вигружали. автівки тоді? Копійка. Це ВАЗ-2101. Ти на цьому «Жигулі»? На цьому «Жигулі» без Це гідроусилителя. 90-ті роки, так? 97-й рік, без гідроусилителя, без кондиціонера. Вдвоєм Женя і відкриті окна в Харків, прям грузимо товар, привозимо, вигружаємо товар в Дніпрі. У нас був маленький склад. Бабушка старенька, яка була там охранниця, і вона нам допомагала це вигружати, бо у нас не було людей. От. І от цей напрямок, він почав вже рухатись. Ми були номер 1 дистриб'ютором, експертом з продажу цих товарів вже в Дніпрі, потім в області. Потім нас замітила Ольвія і запросила мене молодшим партнером розвивати вже цей бізнес на рівні України. Це вищий пілотаж, це дуже складне виробництво, дуже енергоємке, водоємке. Значить, що відбувається? Це поліестер, Так, це віскоза. да, Поліестер дає армірування, так, віскоза м'якість і гігроскопічність. да. Це спеціальні машини, які роблять розволокнення і потім передають, вичищають, фільтрують, передають на кардочесальну машину. В чому ідея? Оця пухтастий матеріал, він рівномірним слоєм набрасується на белт, на конвейер. З большим количеством крючочків, Малесеньких гачків. Вот. І на огромній скорості вони передають один одному і створюють пухнасту подушку, яка потім перетворюється на фінальний матеріал. Причому ми, наприклад, нам потрібно для карманних серветок щільність 35, а потім нам потрібно для вологих дитячих 50 GSM плотність, так? От. І вони там на комп'ютері все регулюють, і ми отримуємо або тоненький матеріал, або такий. А завдяки струям води ми отримуємо ровну подушку. Скажи мені, скільки ви серветок випускаєте? 12 мільйонів зараз різного формату, не враховуючи сашетів. Яка найпопулярніша серветка в Україні? Карманна 15-штучна, дитяча 72 штуки. І наші міні-серветочки маленькі, зараз вони просто б'ють рекорди. Ну я Дуже як популярні. тільки побачив, вона просто супер. Прям хочеться їх взяти в руки. Так. І ми використовуємо ліцензії, Міньйони, Мавки, Дісней, у нас контракти з відомими студіями. Тому це теж такий драйвер нашого виробництва. Де в вологих серветках з'являється волога? Процес, коли воно проходить оці вали, да, воно смачується, от, потім стапкується, да, стапкователь, да, і пішло. У нас є металодетектор, чеквеєр для того, щоб ніде не попала ні якась металева стружка, от, да, і серветка, щоб вона не була заволога і не доволога. Да. Тобто, Скажи, будь ласка, а от в біосфері яка товарна категорія приносить найбільше грошей? Вологі серветки, мусорні пакети. Це два суперхіта. Так. Ну, якщо у вас 170 мільйонів доларів оборот цієї групи, на серветка це скільки забирає? 40 мільйонів на рік. Ага, тобто майже третина бізнесу. Тобто третина бізнесу це серветки, третина сміттєві пакети. Ну, не третина, думаю, що процентів 20. Тобто фактично можна сказати, що серветка є серцем вашого гігієнічного бізнесу. Так і є. Якщо взяти тільки гігієну, в гігієні за 100%, то скільки серветка забирає?
Ну, я думаю, що процентів 70. 70. А яка маржинальність від обороту, скільки є біда по серветці? Не можу тобі сказати іменно по серветці. Ми так не Добре, а в цілому по не гігієні? рахуємо. Є біда? Да. Десь 20-25% До обороту. до обороту. Я не знав, що ти починав до Ольві. Я думав, що ти в Ольві якраз і Ні, нас якраз і пригласили, бо в них був затик з продажами і з якістю менеджменту проекту. можна. Ольвія Бета в другій половині 90-х величезний бізнес, особливо в тому контексті одна з таких помітних компаній в Україні, яка якраз займалася категорією пральні Порошки, мила, що ще. косметика, шампуні. Так. І ти взяв на себе дистрибуцію, продажі і так далі. Средств гігієни. Ольвія не вміє якраз робити це, як цей напрямок. Я приходжу і за дуже короткий срок заключаю прямі контракти не тільки з сей, но і всіх ключових постачальників гігієни, Кімбрі Кларк, Котекс, Хаггіс, ТЗМО, Белла, Онтекс, International Paper. Тобто у нас був дуже крутий портфель. А потім я кажу, слухайте, хлопці, ну прийдуть мережі, і такої дистриб'юції не буде. Потрібно інвестувати в виробництво, як це зробила Белла в Польщі, так, і бути виробником, мати свій бренд, і це капіталізація. Вони сказали, добре, тобі бюджет, карт-бланш, іди і роби проєкт. І що ви зробили? І ми за 2 роки підготували проєкт виробництва жіночих прокладок в Україні. Обладнання, технології, матеріали, все зробили. Потім створилась Ольвія Бета вже з турками. Ну і було прийнято логічне рішення партнерів, що прокладки теж підуть в цей проєкт. Тому що, як у Проктора, да, у Проктор середній вище, Ольвія Бета середній ніже. Гала, Only You, гігієна. Це було дуже розумне рішення, але в цій системі, в цій структурі не було місця для мене. Бо я був молодший партнер, а там був чіткий менеджмент під руководством турків. І ну все. 2 роки, так? 2 роки. 2 роки життя, амбіції, одержимості, вивчення англійської мови, вивчення технологій. До того, як це створив, я просто прийшов домой і написав собі на бумагі там таку ціль стати першим в Україні виробником і лучшим експертом з виробництва дитячої і жіночої гігієни. Ну от і почав рухатись. Як ти йшов з Ольвії Бети? Про що ви домовлялись, коли ти сказав, що окей, мені тут немає місця? Ну, Це виходить, що 3-й раз за там кілька Так. років знову точка нуля. ну ні нуля. Я ставив цей проект. В мене залишилось декілька бізнес-напрямків небольших з обертом. Перший оберт був на рівні $36 тисяч, який ми вийшли. Бо я ж втратив дистриб'юцію великих брендів, бо став їх конкурентом. Да. І вони від мене відмовились, і я втратив частку свого прибутку, бо ну, я ж був дистриб'ютором. Вот. І, ну, до речі, я впевнений, що більш таку роль грали не українські інвестори, да, турецькі, для яких я був таким дуже людиною, яка не вписувалась в їх формат. Вот. Тому, Непокірений, в чому не вписувався? тому що я власник, з мисленням власника, да, з амбіціями, з енергією, з неудобний для встраювання в структуру, да, як там треугольник, а я квадрат. Да, ну, неможливо. Або потрібна дуже велика сила, щоб квадрат в треугольник запихнути. Ну, навіщо? Вот. Була предложен компенсаційний пакет. Який? $50 тисяч. Тобі виплатили $50 тисяч. Який Так. це рік? Це був 2001 рік. Угу. От. Я сказав, що я хочу ці гроші залишити і ще викупити той бізнес, який сам створив, і бути незалежним. Вони сказали, добре, $150 тисяч, 50 вже є, сотку ще должен. От. І я за 6 місяців приніс ці гроші, викупив остатки цього бізнесу
От, і вже на основі Household, бо це був бренд Nichols і трошечки бумаги, я почав знов будувати нову біосферу. І от ця біосфера – це та біосфера, яка є зараз. У тебе одна з найбільших виробництв пакетів в Україні, правильно розумію? Так, і це не єдине виробництво, бо в нас є ще не такого масштабу, ну дуже потужне виробництво. Пакети – це переважно фрекенбок. Фрекенбок, і ми виробляємо дуже велику масу пакетів для приватних марок мереж. Тобто, якщо я купую в якомусь супермаркеті їх фірмовий пакет, є великий шанс, що його теж зробили тут. Так. Я правильно розумію, що це готова плівка, з якої ви виробляєте пакети для сміття, і вона вже зроблена з вторинної Ресайклінг, сировини, це ресайкл. Так, я можу показати. Да, покажи. Оця коричнева гранула виробляється на нашому заводі Фастові, яка робиться майже з мусору. Зі сміття. Це плівка, це сміття. Це плівка, яка після упаковки продуктів, підгузки, вся плівка, яка є, вона збирається, сепарується. І до 90% цієї гранули ми використовуємо в наших мусорних пакетах. Тобто для того, щоб створити мусорний пакет, він ще й зі сміття створюється. Він створюється від сміття. І в нас був проект з Макдональдс, коли нам видавали їх сміття, ми їх переробляли і видавали їм пакети, зроблені з їх сміття. Це циркулярна економіка, дуже круто. Як определити, що це зроблено ресайклінгом? Ви бачите такі вкраплення чорне із них. Да. Вкраплення чорне, да? Бо маса гранули, вона неоднородна. Є вкраплення різних матеріалів. Поліпропілен, поліетилен такого тиску, такого. От. Но в нас дуже висококласне обладнання, тому гранула майже чиста. Но все одно ці вкраплення, вони присутні і неоднородна плівка. Що це? Це в якому плівка перетворюється в мусорний пакет. Ага. Ця лінія стоїть 700 тисяч євро. Оця. Так. Почекай. Що ця штука робить? Она робит дырочку в пленке, в которую продевается ручка. Це виробляє пакети з ручками, так називаємо дротейп. Вона просто пробиває отверстие в цьому. До речі, ти спитав фрекенбок, да, це варіабільність пакетів, Це які що ви робите, так? да, для мережі АТБ, для Таврії, для Варусів, для Ашанов, Біосфера Професіонал. Алюфікс теж тут робиться. да? Алюфікс теж робиться багато. От дивись, в Україні безліч креативних агенцій мріє виграти Red Dot. Виграли Red Dot буквально кілька. У тебе є кейс, що ти купив старовинний, я би так сказав, да? Сімейний, культовий австрійський бренд, зробив йому ребрендінг і буквально в перший же рік отримав в категорії дизайн нагороду Best of the Best з усіх категорій. Можеш розказати про цей кейс? Чому для того, щоб йти на західні ринки, ти не просто відкриваєш свої заводи, продовжуєш їх будувати, а от пішов прямо в серце, купуючи сімейний культовий бізнес і одразу роблячи ребрендінг. Бо це прям респект. Ну, це, я не знаю іншого українського кейсу, коли так швидко і так глибоко саме на локальному чужому ринку компанія досягає такого успіху і такого визнання. Alufix. У нас була можливість придбати цей бренд, бо Investment Fund, який продавав бізнес, який не втримало друге покоління сім'ї, яке володіло і створив батько цей бренд потужний Alufix, воно розпродавало бізнес по частям. Бізнес був в дуже поганій формі, його вже деяких мереж Австрії виводили, але бренд був потужний на всіми ринках. І в нас є бренд, який 60 років, який знають всі, це як фрекенбок через 30 років, можеш розуміти, що значить для австрійців такий бренд. Завод в Румунії, 4 філії в різних країнах Європи, і бренд з дизайном, який хуже, ніж приватні марки мереж. А в них завод, дуже потужний завод, 40 тисяч квадратних метрів, повністю автоматизований під Віднем.
Я приїжджаю, завод зупинений, мене зустрічає CEO групи, який керував в тому числі Алюфіксом. От, ми спілкуємось, і він каже, у нас така стратегія, ми подивилися, що бізнес дуже конкурентний, бренд вже устав, ми не хочемо вкладати. Ми проаналізували ці assets, і будемо прийняли рішення продати бізнес по частинам. От у нас є такий зараз ринок, от ви можете придбати оце і оце. Ага, я кажу, так, завод Чехії ні, завод Румунії так, бренд нам потрібен, і там, будь ласка, заверніть. І почався процес. Ми придбали бренд, ми придбали виробництво, ми А от придбали скільки обладнання. бренд сам по собі коштував? На рівні десь 5 мільйонів. Тільки бренд? Тільки бренд. От уявіть собі, не продається компанія, не продаються люди, не продаються гроші, не продаються виробництво. Тільки бренд, от, будь ласка, 5 мільйонів євро. В поганій формі. Так. Бо для нас це А що для тебе була покупка бренда? От що ти купував? Я купав просто тікет, квиток на ринок. Просто квиток на ринок, бо це 7 країн. Завод в Румунії скільки коштував? Завод в Румунії коштував на рівні 5 мільйонів. До речі, вони хотіли за бренд несусвітні гроші. Крайня ціна була 11. Вони сказали, що ніже вони не розглядають. А потім, коли ми Але вони не знали, що ти з міста Дніпро. Так. І з Клеменса ми потім просто сіли в ресторані, і на бумажці він мені потім це подарував, цей скан, зробив з нього картину. Ми просто писали там стільки, він стільки, я стільки, а потім окей, 2 підписи, і ми пішли робити зділку. Так. Коли кажуть, що це потрібно якісь презентації, офіси, там многодневні переговори. Я впевнений, що на самом деле всі такі речі робляться такі на серветці. І далі, окей, в тебе є бренд, клас. Він устарів. І в нього ніхто не вкладав. Він дуже виглядає стрьомно і старомодно. Нам проект коштував на рівні 120 тисяч євро. Редизайн повністю всі лінійки і там трошечки якоїсь ідеї комунікації. І для мене було важливо, щоб австрійці робили, бо це ж австрійський бренд. Ми ж тобі говорили про це. Навіть я Андрія в цьому підтримував, що якщо це культовий австрійський бренд і його зробить не австрійська агенція, то це будуть питання, а чому, а що, а це ж heritage. Так, воно ж все, знаєш, вішенка, пазли повинні бути часть піар-програми. І ми починаємо працювати. Одна ітерація, друга ітерація. Що значить ітерації? Тобі приносять презентацію і ви не приймаєте? Не приймаємо. Чому? Тому що ми не бачимо, що це. І коли вони показали цей дизайн з красним, з Алюфікс, з большими буквами, з такою алюмінієвою посередині алюмінієвою фольгою, в якому не було ніяких продуктів, ніяких фруктів, ніяких халяповатих наліпок. Це радикальний мінімалізм і це був і чистота. І ми такі, бляха, ано. Я їм кажу, дизайн такий яскравий, подавайте на Red Dot. Подавай, дирку пробив, подавайте на Red Dot. Вони подали на Red Dot і взяли. Алюфікс в продажах біосфери, який відсоток? Зараз десь 10%. 10%. Скажи мені, будь ласка, 10%. наскільки він прибутковий проєкт? Зараз він збитковий. Збитковий? Так. Бо ми постійно інвестуємо. Продовжуєте інвестувати? Так. На рівні 100-200 тисяч євро в місяць ми інвестуємо. Які твої очікування від Olifix? Що буде цей проєкт через 5 років? 50 мільйонів річні продажі і дійсно на рівні 30, 40, 50 мільйонів – це вартість цього бренду. Тобто фактично ти хочеш зробити майже X10? Так. Можеш нам зробити екскурсію по своєму кабінету? Це повністю дизайн італійської компанії Martex. Вона презентувала цей кабінет як нову модель там 6-7 років тому. Я це побачив, зразу придбав. Повністю. І це повністю цей стіл, Так. Тільки меблі ICF, відома італійська компанія, лідер якраз в стільцях. Бо ми
постійно проводимо, сидячи, основну масу нашої working time. От. І тому це дуже важливо, щоб ну, це було ергономічно. В київському офісі теж дуже якісний IGF в нас кресла. Це я називаю стол боса. В ньому я проводжу 5% свого часу. І в київському офісі в мене вже такого нема. В київському офісі я працюю виключно з круглим столом, бо всі питання, які я вирішую за круглим столом. Це такий демократичний підхід. От, і я постійно працюю в проєктах. Тобто я не приймаю людину як бос. Ми разом створюємо результати, ми разом креативимо. Да, це постійна така сумісна робота. Мене много спрашують, люди час від часу спрашують, а що це за така пимпка в тебе на стіні. Колись я придбав це у Цюрихі, доволі дорога штука. Це скульптура відомого швейцарського математика, фізика, я не пам'ятаю, як вже ім'я, яка дуже круто показує креативність і непредсказуємість життя. Бо ти ніколи не можеш передбачити, як воно буде рухатися. Да? І кожен рух, він повністю непредсказуєм. І от ця штука длиться доволі довго. Да? І це показує наше життя. Бо тому така штука символічна. Скажи мені, що за колонки? Це колонки Bang & Olufsen, одна з моїх улюблених компаній, дуже високоякісні. Що можу сказати, зараз AirPods замінив колонки, а диски замінив Apple Music. Apple Music підбирає для мене новий джаз. Apple Music, я бачу всю музику, блюз, джаз, рок, який тільки виходить, тому в мене там куча Коли своїх. останній раз ти їх слухав? 2 роки тому. Так, я бачу, і тут гітара. Це дуже крута гітара, бренд, на якому грає мій один із самих улюблених гітаристів Томі Еммануель. Це акустична, це електрична. Це така, можна сказати, концертна гітара. Концертна. Гітара, яка підключається до... А можеш зіграти щось? Так, дійсно. Хвилююсь. А яка твоя найулюбленіша гітарна музика? Не пісня, а от музика. Джаз, блюз. Джаз? А це імпровізація, чи в тебе заготовки, чи як ти? Імпровізація. Fly me to the moon, let me dance among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. Another one leads me through. Another one, darling, kiss me. Feel my heart with song. Let me dance for every moon. Наша рубрика «Блискавка». У мене є до вас 50 швидких питань. Ви маєте швидко відповісти. Давайте. Поїхали. Біосфера – це бізнес який? Надихає. Перший продукт, з якого все почалося? Мусорний пакет. Яка кількість одиниць продукції Біосфера продається у світі за день? 1 мільйон. Чому Дніпро народжує такі великі бізнеси? Це поєднання інтелекту, особливої культури. Ви тестуєте свою продукцію вдома? Так, постійно. А що? Вся продукція в мене. Туалетний папір, вологі серветки, чай, мусорні пакети. Все в мене вдома є. Яка ваша улюблена страва? Борщ. Борщ зі сметаною, з салом, з чесночком, з чорними грінками. Ваш найбільший факап? Скільки це у грошах? Вже 5 мільйонів. В дитинстві я мріяв стати.
аквалангистом и исследователем морських глибин разом з Жаковим Кусто, бути в експедиціях і відкривати подводний світ. Конкурент, якого поважаєте найбільше? Ну, пожалуй, Кімбері Кларк. Що б ви ніколи не випускали під брендом Біосфера? Алкоголь, сигарети, наркотики, зброю. Який ваш улюблений фільм можете дивитися 10 разів? 1+1 і поки не зіграв в ящик. О котрій годині ви прокидаєтеся зранку? 7:30. Продукт, яким ви пишаєтесь найбільше? Зараз це чай граф. І маленькі серветки смайл. Чи є місце, де вам найкраще думається? Душ. Або рибалка. Яка одиниця обладнання на виробництві у вас найдорожча? Це була лінія підгузників 4,5 мільйона євро. Зараз виробництво сировини для вологих серветок на рівні 20 мільйонів євро. Стабільність чи інновації? Інновація. Найсмішніший випадок, що трапився на виробництві? Надо подумати. Хто у біосфері придумує нові продукти? Я теж. Одна порада, яку ви дали б собі у 97-му. Робити все скоріше, бути більш сміливим і більш довіряти, делегувати своїм людям. Чи сортуєте сміття вдома? Так, Фірмова страва, яку могли б приготувати з легкістю. всі види гріля. Товар, який приносить вам найбільший прибуток сьогодні. Мусорні пакети, вологі серветки. Улюблене місце у Дніпрі. Клуб Інспіра. Google чи ChatGPT? Зараз ще Google, но рухаюсь до чата GPT. Чи бувало, що ваші продукти відверто копіювали? Так, постійно. Відпочивати без роботи, так чи ні? Так. Як часто записуєте нові ідеї? Постійно. Якщо не записав, зникають іноді. Який запах для вас асоціюється з виробництвом? В мене 10 різних запахів, бо це 10 різних виробництв. Найбільша мрія, яку відкладаєте на потім? Придбати приватний літак Сміттєві пакети з ручками чи з затяжками? з затяжками. Коли востаннє їздили в метро? Місяць тому. Я в Відні постійно їжджу тільки на метро. Товари Фрекенбок за кордоном. Чи змінювали назви для інших ринків? Так, назва Vortex, а зараз Alofix. Остання прочитана книга. Остання прочитана книга – це про щастя, книга «Щастя» Олександра Суворова. Тістечко чи солоний огірок? Дуже це смішно, але після тістечка Наполеона я кожного разу люблю достати з холодильника огірок або малосольний, або взяти огірок, розрізати напополам, попочки відрізати, натереть солью і з'їсти. От, і моя дружина каже, що ти, як завжди, не любиш кончати сладким. Ваш улюблений міжнародний ринок, де продаються товари біосфери? Австрія, Румунія. Чого не можете терпіти в побуті? В побуті рутину, Яку свою рису характеру вважаєте найважливішою для ведення бізнесу? енергія. Чи плануєте сміттєві пакети з додатковими фішками, наприклад, з ароматизацією? Так. Продукт біосфери, який завжди є з вами. Вологі серветки. Улюблений спосіб відпочити після робочого дня. Або баня з друзями, або спорт, або прогулка. Чи робите фокус-групи перед запуском нових товарів? Так. Якби можна було повернутися в дитинство на один день, що б ви зробили? Я би сказав своєму отцу, який пішов в життя 10 років тому, наскільки я його люблю, наскільки він для мене важливий, і як мені його не вистачає. Я впевнений, що це навзаєм. Який наступний продукт з'явиться у компанії? Не можу сказати зараз. Чи є щось, що ви колекціонуєте? Я колекціонував запонки. Я завершив колекціонування, тому що вважаю, що це просто буде хлам, який буде поруч. От, і зараз я люблю колекціонувати складне обладнання і бренди, які ми виробляємо. Чи був продукт, який спочатку не зайшов, а потім злетів? Ні, таких продуктів не було. Що дратує у клієнтах? Дратує клієнтів, що вони мало купують нашої продукції. Країна, яка найбільше вас здивувала? Японія. Головний секрет успіху біосфери на ринку? Привабливий продукт. Привабливий продукт, своєчасний продукт в своєчасному місці. Так. Клас. Якщо взяти другий напрямок, це фешн. Так. Якщо біосфера – це син, такий вже дорослий, то фешн – це донька.
Донька. Донька. У Андрія є син і донька. Так, 23 і 20. Ну, ти пам'ятаєш, що я тобі казав про фешн. Це просто любов до моди, до стиля. І в мене не було ніякого експірієнсу. Я був на професійній виставці в Дюссельдорфі. Їхав на трамваї. Професійні виставки, БСФ-овські. Вони там дуже по своїм пластикові. І я їду, і там Карплац 1, адрес, як зараз пам'ятаю, знаходиться шоурум One Luck. Це бренд номер 1 в сорочках, був 15 років тому. І я вийшов алюмінієвий кейс Рімова, я знаю, що ти теж любиш алюмінієвий кейс Рімова. Після виставки він там, знаєш, такий набитий каталогами. І я вийшов і стою, і я розумію, що це ж я ж нічого тоді не куплю, бо це про колекцію, то потрібен стор. І я тоді собі сказав, що Андрій, хватить мріяти і розказувати, що ти колись відкроєш магазин сорочок, що ти потрібен це зробити в цьому році. В червні я приїхав в класнику One Luck і спілкувався з ним, щоб відкрити перший One Luck монобренд в Дніпрі. І він сказав, а яка в тебе експертиза? Я виробляю там мільйони мусорних пакетів, вологих серветок. Він так сказав, that's funny. It's funny. Так і сказав. Так, it's really funny. But no any experience in the fashion business. No any experience. Я виглядав нормально, спілкувався англійською. Він сказав, окей, добре, чувак, давай. 6 місяців даю тобі можливість і відкривай, і все. Скільки інвестицій була потрібна? Це було десь $500,000. Включає там ремонт, магазину, це все? Так, колекція. А закупка скільки? Ні, це було все, там, $500,000. І я під кінець року відкрив монобренд, а потім я почав розвивати цей бізнес. Зараз це вже один із таких, в Україні один із помітних фешн-гравців, так? Дуже динамічний бізнес, в ньому своя специфіка, я дуже його люблю. Можеш, глядачам, мене тоді, коли ми 6 чи 5 років тому спілкувалися, дуже вразила твоя історія про кілька речей. Перша, справді, про те, як ти, я не пам'ятаю, ти говорив, в 13 чи в 14 років зрозумів, що ти некрасива дитина. Так. І це визначило в певному сенсі твій шлях на багато років вперед, який почався з гітари, а завершився фешн-бізнесом. Так. Можеш трішки про це розповісти? Так. Бо для мене тоді це був шок, бо ти один з людей, знову ж таки, які в мене асоціюються, останнє, про що б я думав, про те, що некрасива людина. Да? Навпаки, з естетикою, з красою, зі стилем, з імпозантністю, і завжди людина стиль. Знаєш, я дуже часто задаю собі питання, відкіля фешн. Я ж просто мужик. Мужик і заводи. Це заводи. Так, індустрії, все. А знаєш, оці двобортні піджаки, платки, стиль, цвіт, фактура, звідкіля. В мене перша версія, що я, мабуть, в якомусь із своїх життів був італійською аристократкою. Другого у мене нема ідеї, бо кулінарія, культура, естетика, цвіта, все, знаєш, думаю, що воно йде сюди. А ще із дитинства. Я в дитинстві був, я не можу сказати, що дуже скромною дитиною, була харизма, енергія, я там майже 90% всього часу проводив на вулиці. В мене були такі дуже криві зуби. А виріс ти в Дніпрі? Я виріс в Дніпрі, так. В дворах не було ніякої моди. І там дитина, котра бігає, грає в футбол, це норм. Коли вже почались дівчата, то успіху не було. І я грав на гітарі. І десь там в 4 класі музикальної школи я зрозумів, що, бляха, оказується, що помимо класики можна грати реальні пісні. Я почав грати класні пісні. У мене таке враження, що менеджер завжди на сцені. Бо він все время в фокусі, він щось говорить, щось проповідує, якісь ідеї. Так от гітара якраз мене сформувала того лідера, який може бути на сцені. Бо я грав
Я граю везде. Люди в студентстві, в армії засипали. Я грав біля костра, в самих складних умовах. Коли були кризи, я грав, і це давало людям енергію. Це мене сформувало. Ми просто пару разів, коли з Андрієм, ми давно знайомі, да, опинялися в якихось поїздках, то у нас бувало неодноразово, що Андрій бачив, що раптово є класна компанія, проходив повз музичний магазин, забігав, купував гітару. Або спеціально привозив її, або знав, де він її купить, приїжджав, купував і вже не грав, а потім цю гітару іноді комусь дарував, залишав в готелях, залишав до свого наступного візиту через рік. І у нього було, скільки в тебе прикопано гітар по всьому світу? Ну, там 5-7. 5-7 гітар. В Мілані в ресторані гітара, в Дюссельдорфі гітара, в Відні гітари. І гітара дала мені самовпевненість, гітара дала мені виражену харизму, можливість спілкуватися. Саме гітара. Я вважаю, що гітара. І що компенсує, коли от в тебе чогось не достає, є комплекси. Да. Що не компенсує? Мода. І в мене був преподаватель музики Леонід Сирота, от, а він був настоящим денді. В Денді. В нього було, він був дуже вишуканий, я не знаю. В Дніпрі? 80-ті роки, чи коли це було? Ну так, це було там 84-й, 83-й рік. От. А він був це такий совок. А в нього рубашечка біла, в нього маленькі підтяжечки на цю сорочечку, в нього лакові туфлі, в нього правильні бруки. Да? Тобто він стриг, робив ювелірні прикраси. Тобто людина геніально грала, а ще він був дуже різносторонній. І я це вперше в нього впитав. І потім почав впитувати, перша поїздка була в Брюссель, потім поїздка в Польщу. Да? І я всім цим напитувався, і я почав компенсувати таку не дуже свою зграбність через моду. Вона, може, в якому віці? Ну, перше це було там 20 років, 18-17 студентів. І я почав себе компенсувати таку не дуже впевненість через моду. Чому харизму ти назвав харизмою? Я розумію. А як ти думаєш? Навіть не які знаю. версії? Все просто. Я був в Амстердамі і їхав в таксі. Я щось їду і бачу якісь плакати, там така харизма. А я якраз думав, як назвати компанію. І, і вони мене так, знаєш, такий клік, що так, харизма. Це ж, тому що це в мене є, бо я вважаю, харизма – це такий божественний дар, який дозволяє людям виражати себе, бути незалежним від думок, бути яскравим. Бо для мене харизма – це унікальне качество, яке неможливо придбати, розвити. Воно або є, або нема. Но express your personality, бо personality і харизма – це дуже поруч. І для мене personality много важливіше, ніж бренд. Бо коли ми починали бізнес, дуже важливо було показати, що в тебе Бріоні, а в тебе Зіллі, а в тебе Дольче Габбана. А зараз люди, наоборот, кажуть, я не хочу, щоб на мені бачили бренди. І тому купують CP Company. Я розумію. Звичайно, ні. Як же можна дізнатися, якого бренду ця курточка, коли тут лінза на кожному рукаві? Я навіть не знаю. Якого ж бренду ці кеди? Я навіть не можу собі уявити. Все, порвав мене. Ні. Скажи мені, ти бізнес цей зробив для душі чи для грошей? Для грошей. Виглядає, що як для душі. Можливо, є гроші. Можливо, тут є гроші. Але коли людина, яка так любить виглядати красиво, я просто хочу знайти. Ось він. Я просто фотофіксація. Це ви робили коли? 10-та річниця. Це недавно, так? Це 7 років. 7 років тому.
Цьому журналу 7 років? 7 років. А Харізмі 17? Харізмі, ні, Харізмі у 2008, 17 років. Мені здається, що їй так років 10. Ні, 17 років. Дивись, ні, от дивись. Просто от людина, яка любить отак одягатися. І да? різні, тут туфель, тут кросовок. Тут туфель, да? Тут кросовок, Харізма во главі. тут харізма, ну і так далі. Ну це такий, я би сказав, шоу-офф бізнес. Да? Тобто там, і це прекрасно, ну в тому сенсі, Це що так, це понти. в цьому сенсі, що ніхто Стильові не понти. знає, хто в B2B поставить пакет для Ніхто не сміття. знає. А оце я. Так. Тобто, ну тут у нас серветки не там десятки мільйонів євро, але вони мене не заводять. В тебе немає відчуття, що ти трішки втомився від основного бізнесу і шукаєш якісь додаткові джерела емоцій і краси поза ним. Це так. Чому? Це так. Ну, тому що це моє персоналіті, бо воно бажає і такого розвитку. Ну, я що не маю на можу, увазі? Андрій, я не створював, Чомусь Фрекенбок не зробити CP Company? Андрій, слухай, я не народжувався, щоб виробляти все життя мусорні пакети, губки, Це підгузки. 100%. Я не народжувався. Розумієш? І в мене є ця персоналіті, і естетика внутрішня, Це і факт. любов до моди. Це факт. Я хочу цим, поймеш, протранслювати людям. І так, як я виглядаю, ну, не на зараз, да? А ну, Зараз джинси. Ну, зараз теж. Коли ми починали, люди носили чорні костюми. Ми сказали ні. Джинси або чиноси, м'який піджак без підкладки, якийсь платочок, якийсь гольф, або поло, або щось, снікерси. Да, це було дивно. А зараз мої клієнти говорять, а чого ви тот бренд не завозите, тот бренд не завозите? Вони дуже бізнес зараз. Мір змінився. І продвинутий мужчина, він дуже орієнтується в брендах, він дуже орієнтується в стилі. Да, і якщо раніше там 80% покупала жінка, зараз мужчини свідомо приходять, вони роблять вибір, вони знають, вони розуміються. І це теж і наша заслуга харизми, бо ми формували вкус. Як би ти зараз зважив те, що ти отримуєш від бізнесу фінансово і емоційно? Ну, перші 10 років я отримував дуже емоційно. Тобто І ти не отримав дивіденди? Ні. 10 років? 10 років. А скільки проінвестовано зі старту? Ні, ну це ж був маленький ванлак, потім маленька харізма. Це було через реінвестиції, чи ти доносив? Доносив. А скільки ти З доніс? біосфери. От скільки виніс, давай так, скільки ти Скільки виніс виніс з біосфери з, в харизму? 5. 5 мільйонів. Ну, це твоя така улюблена циферка. Скільки оберти зараз? На рівні 20 На мільйонів. рівні 20 мільйонів. Тобто, фактично, ці 5 ти гарантовано повернеш. Ну, колись, да, ну я постійно інвестую. Ми в прошлому році відкрили Polshark монобренд. В прошлому році ми придбали мережу в Києві. Цього року ми придбали велику частку мережі, нової мережі в Дніпрі і в Києві. Ми відкрили монобренд з Антонією в Але ти Варшаві. реінвестуєш вже, чи ти доносиш? І я реінвестую, я доношу, бо якщо ми придбали якусь мережу, то це поглинання, і ну, у операційного бізнесу немає грошей зробити це поглинання. А скажи мені, якщо б зараз до тебе прийшов покупець, як ти думаєш, яка була б оцінка цього бізнесу? Ну, коротко можна сказати, що 20 мільйонів. 20. Ну, знаєш, дуже пряма лобова оцінка бізнесу – це його годові оберти. Ми ж не в технологічний бізнес, це дуже класичний. Я розумію. Тобто, фактично можна сказати, що ти поки що кеш не забрав, але точно не втратив. Ні. Але точно не А втратив. я не можу зібрати, бо для того, щоб зібрати, потрібно забрати, потрібно просто зробити стоп на розвиток. А це не наша ДНК. Тому ми постійно зростаємо. Слухай, ну я бажаю успіхів, тому що бізнес дуже красивий. І навіть смачно пахне. Для цього простору був розроблений спеціальний аромат. Він унікальний. Він тільки принадлежить харизмі. Пахне чаєм. Ми просто вписали в цей маленький цех дуже круте виробництво. Дівчата, вітаю. Добрий день. Ага.
насправді воно не гігантське, да? Воно не гігантське, ні. Ух Так, ти. ну тільки ця лінія коштує 1 500 000. Оце 1,5 Оце мільйона євро. 1,5 мільйона євро. Це лінія автоматична, яка виробляє чайні пакети. Це повністю автоматизована лінія. Це якраз всього створюється чайний пакет. Зараз це не максимальна скорость, максимальна це. Ага, тобто фактично сюди заходить тут папір, тут етикетка, тут що, там чайна суміш. Зараз чай з даху, да, і воно створює чайний пакет на велика швидкість. Ось, дивіться. Да, оце Magic, це дійсно Magic. Боже, з якою швидкістю? Максимальна швидкість на рівні 450 пакетів в минуту. Зараз скорость десь 350. Тобто, ну це така, можна сказати, це Mercedes або Ferrari. І ця лінія це як Або S-клас. BMW. Або BMW. Преміум лінійка. Скажи мені, як тебе занесло взагалі в чаї? Чому людина, якої до цього величезна гігієна, великий вже зростаючий фешн, і тут я ще чай буду робити? Так, так. Чого тобі бракувало? Я дуже довго хотів почати робити щось у фуді, фудовий бізнес. Бо хаусхолд гігієна, до речі, ми вже доволі складно досягти певної долі ринка, якщо ти вже потужна компанія. А в фуді це просто океан. Я був на виставці в Дюссельдорфі, побачив, як виробляються капсули для кави. Тому Випадково? Ти спеціально поїхав на я якусь постійно, це інтерпак, і я ж хочу фуд, і я йду в ті павільйони, в яких виробляється фуд, і смотрю, що можна А виробити. інтерпак це величезна, раз на 2 роки, мені здається. Чи Раз на три в Дюссельдорфі якраз я був на неї 6 много років тому, коли побачив One Lab. І я йду і бачу капсули, бачу чай. І спілкуюсь з представником компанії з капсул. І ви з України, так. Ми спілкуємося. Він говорить, знаєте, в Україні зараз унікальна ситуація. Я говорю, яка ситуація? Він каже, 45% українського ринку приналежало 2 російським компаніям: Орімі, Грінфілд і Майський. Плюс-мінус, скоріше за мінус, 15% 2 виробництва було знищено війною. Там компанія X, Y. І так як активи були блоковані, то по суті 55% ринку оказалось відкритим. І компанія Мономах, українська компанія чай, активно займає ці долю ринку. Много імпорту пішло, якого не було. І в мене такий тригер. Вот оно. Я взяв асистентку Поліну Нечипорук, і ми полетіли в Італію на виробництво якраз ліній на ІМУ, зрозуміти, як це все відбувається. І коли я приїхав до ІМА, це дуже потужна компанія, конгломерат, італійський, многомільярдна компанія, яка виробляє топове обладнання для фармацевтичної області, кофейної індустрії, пекеджінг, гігієна і чай. Зараз разом з німецькою компанією лідери ринка. Я побачив таку стеклянну длинну полку, на якої були всі чаї, які я знаю в світі. В тому числі і ті, яких я казав. І я, опять же, візуалізую, сказав, що я буду пишатися, і я хочу, щоб бренди, які ми створюємо, щоб вони були в цьому музеї. Їм це було приємно? Я сказав собі. А, ти собі сказав, не їм? Ні, я сказав собі. Забігаючи наперед, коли ми підписували прийомку 24-ї ІМИ, це було перед моїм днем народження, коли ми вже 3-ю лінію купували. Скільки лінії коштують? По мільйону, так? $500 000. І коли я привез наш граф, вони були дуже здивовані. Вони бачили, але вони були здивовані. І ми пішли, поставили наш граф на полиці цього музею. І разом з Ліптоном, з Піквіком, з Твайнінсом, Тетлі, зі всіма брендами відомими, там сотні брендів, стоїть наш бренд, який ми створили за півроку. І в мене були дуже складні переговори. Ти поспішав кудись? Чому за півроку? Я підписав, бо це було окно можливостей.
Бо майський чай перетворив свої бренди, повернувся на ринок вже з новими власниками, з новими брендами. Грінфілд працює. Я не розумію, як це може бути в Україні. Бренд номер 1 чайний російський, да, працює під брендом Грінфілд і продається дуже широко представлений. Як йому дають працювати? Я питав, я спілкувався з відповідальними органами. І яка була відповідь? Ну, відповідь, що ну там, це ж там, от вони показали нам документи, що це українські акціонери, що це австрійська компанія. Я говорю, друзі, ну Грінфілд, ну посмотріть, будь ласка, да. Тому це для мене шок. Я розумів, що в мене є півроку, або я йду в цей ринок, або ні. Це Тітестерна. Це місто, в якому створюється майбутнє і успіх бренда Граф і всіх брендів чайних, Тобто які тут виробляють. розробляються смаки чи суміші, що тут? Все. Тут проходить контроль всієї сировини, яка приходить до нас з 6 країн, з якими ми маємо нашу чайну сировину. Тут проходять всі випробування, я особисто присутній при затвердженні всіх чаїв. Особисто я. Да. Ти особисто впливаєш на смак чаю? Ні я, Юрій Живега, людина, яка створює успіх бренду Граф і всіх брендів в напрямку, чайного напрямку Капсол Біосфери, Юрій Живега. Юра, добрий день. Все починається з ідеї, які Юрій бачить чай. Наприклад, 1001 Passion. Що це таке? Ага, це така 1001 пристрасть. Три пристрасть. Це ніч, це смак кохання, це якісь фантазії, це приторність, Так, ніч я бачу, спайсіс. він чорний. Так. І потім, коли в нас є ідея... Тобто ти маєш на увазі це як придумати сторітелінг через смак? Так, це легенда. І Юрій починає створювати. Він бере як пазли суміші. Так, це чорний чай, це буде бергамот, а може це гранат, а може це якісь, знаєш, цитрусові нотки. І він з цим працює. Україна п'є чорний чай. Да? От там 70% це чорний чай. Чи ви будете питатися, намагатися якимись інноваціями це змінити? І чи інновації в смаку взагалі можуть бути інструментом конкуренції в такому консервативному ринку? Так, ти дуже правий. Ну, ми бачимо, що по світовому ринку, що є можливість створювати тренди, розвивати інновації, розвивати вкус. Тому ми створили наступним кроком нову лінійку, яка базується на українських травах. Якщо це Brilliant Taste, чорний чай з бергамотом Brilliant Taste, то це Herbal Taste. Це другі пакетики, вони називаються Каді-пакет. Що таке Каді-пакет? Каді-пакет – це другий принцип. Це не envelope пакет маленький, це такий длинний. І це базується на українських травах, суміші. І зараз в Україні цей тренд дуже розвинутий. Так, і ми якраз базуємось на українському. А можна я задам питання? Так. От чому у вас от така класна упаковка, да? І ромашковий затишок, і все оце красиво. Жодного слова про те, що це створено з української сировини, наприклад, що це українські трави. Дякую тобі за це питання. Лучший вопрос для мене, чому ми не відобразили, що тут українські трави. Ви можете просто навіть наклеєчку зробити. Можемо. Це класна історія. Це класна історія. Давай смакувати. Покажи, як ти сьорбаєш. Є варіант сірбка. Це було потужно. Задача яка? Задача задіяти всі... Це швидкосьорб називається? Чи як це? Що? Це сірбок. Сірбок? Сірб, да. А можна я теж? Я просто боюсь. Да, я навіть пробувати не буду. Я так не можу. Ну давай, Андрій, ми віримо в тебе, давай. Я кожного разу, коли приходжу Підтримаємо його. Давай. Кожного разу, коли приходжу в офіс, я заходжу к Юрі і ми робимо давай тренінг. сьорбнем разом. Ми сьорбнем. Іди так, тум. Так. Давай. Шикарно. Оце було круто. Це було на І він зовсім по-іншому смакує. на п'ятерочку. Яка у вас зараз доля ринку? Через 1,5 роки. Через 1,5 роки, я думаю, що якщо брати совокупно в брендовому бізнесі, бо ми граємо в брендовому бізнесі, на рівні 5%. 5%. Яка ціль? Скільки треба? 20.
Тобто тобі ще треба вирости в 4 рази. Так. Як ти З думаєш? приватними марками, з новими брендами, з новим асортиментом. Ти це зможеш зробити? Я в це вірю. Добре. Скільки наразі ти вклав в чайний напрямок? В обладнання во всю обв'язку десь на рівні 3 мільйонів. В сировину – 1 мільйон. В маркетинг, в інвестиції, во все, ну, ще 1 мільйон, десь 5 мільйонів. Тобто 5 мільйонів зараз тотальна інвестиція. Скільки він? Може плюс-мінус, бо оборотний. В районі 5. 5-5,5. 5-6. 5-6, так. Добре. От скільки ти вже на чаї заробив? Ні скільки. Тобто це поки що збитковий проект. Кожного місяця я інвестую. Кожного місяця. Скільки ти думаєш, у вас буде до брейківена, до того, як ви побачите нуль? Рік до брейківена і ще рік до того, щоб це стало бізнесом. Тобто попереду ще 2 мінімум роки агресивної роботи до того, як ти побачиш перші гроші, які можуть Так. піти на повернення інвестицій. Правильно я розумію? Так. Який Згоден. висновок, наприклад, ти вже зробив, чому тобі чай вже навчив за оці 2 роки? Да? В першу чергу, що якщо в тебе є успіх в якоїсь категорії, то це не означає, що в тебе буде такий же успіх в діаметрально другій категорії. Просто, знаєш, ми зробили все з чаєм, щоб просто як людина з бульвара Капуцина зробити монтаж. Феноменальний по скорості і по створенню команди, бренда, дизайну, продукту, виробництва проєкту. Феноменально. Такого в моєму житті не було. Я просто відчуваю себе як 35-літній хлопець. Андрію 56. 56. Який просто прожив ці 1,5 року на такому динаміці, драйві, на такому блескі глаз. Да, і це не значить, що я для мене не вже там Фрекенбок або Смайл. От, просто він дав такий поштовх. А от Що раді цього кайфа важливо було це важливо. зробити. А я задам тобі питання. Я колись з тобою радився 10 років тому про якісь там ще там якусь ідею свого бізнесу. Андрій Федорів зі мною радився. Ви так, розумієте? будь ласка. Ви це можете собі уявити, друзі. Дивись, послухай, ми малий бізнес, ти гігантський бізнес. Ти Довганяєш дуже швидко. Дивись, питання просте. Ти мені тоді сказав, я не знаю, ти пам'ятаєш, чи це було ще в Федерів Хаб. Ти мені сказав наступне. Дивись, кожен долар і кожну годину, яку ти вкладаєш в новий бізнес, ти забираєш в старого бізнесу. Так. І тобі треба рахувати 2 моменти: повернення інвестицій в новому бізнесі або альтернативу, якщо б всі ці гроші і всі ці зусилля ти вклав в старий бізнес. Да? І я взагалі не сумніваюся, що ти зробиш граф успішно. От взагалі не сумніваюся. І от в мене є питання, що тобі заважало стати 35-річним і вбухати, не знаю, 6 мільйонів, наприклад, в Смайл, або вкласти їх в фешн, або вкласти їх ще в якусь гігієну, або в Алюфікс. Да? Тобто там ще більш агресивно попрацювати на ринку, я не знаю, Швейцарії чи Німеччини, і от всю цю енергію спрямувати туди. Чи є справді ринок чаю настільки привабливим, щоб ці гроші забрати в існуючих бізнесів, де ти лідер ринків? Дуже глибоке питання. Зрозуміло, що якщо б інвестував таку енергію, пешн, бачення, все в існуючий бізнес і інвестиції, що вихлоп був би більше. Більше, в рази. Просто мені здається, що тобі просто набридло, і тобі була потрібна нова іграшка. Не набридло. Для мене дуже потрібен визов. Виклик. Вот, тому моє внутрішнє, естетичне, амбіційне, моя енергія створення, моє бажання, знаєш, в цій лігі поконкурувати і сразитися з монстрами, бо Мономах дійсно це компанія з точки зору знання бренда монстр 30 років. Тому це виклик і бажання видавити російські бренди, да, і щоб це були тільки українські бренди. Так. Буду рекетіром. Скільки чаю за 10 найкращих питань ми подаруємо нашим підписникам? Да. По 10 пачок улюбленого чаю. Тобто 10 пачок за кожне з 10 найкращих питань. Або ящик. В нас, давайте так, ми зробимо микс лучших наших чаїв, десь 10-15 видів,
І за 10 лучших Тобто 10 ящиків чаю. так, наборів, сетів. Сетів. Наборів. Сетів. Сетів. Добре. Українською сет. Андрій і граф Андрій з графського плеча жалує. Жартую. Ми даруємо 10 сетів, 10-15 найкращих сортів чаю граф за 10 найкращих запитань до Андрія. Будь ласка, не стримуйте себе, не бійтеся, запитання можуть бути глибокими, смішними. Головне, щоб в них була харизма. Пишіть, і ми оберемо переможця. І не забувайте підписуватися. Якщо ви не підписані, ну мене це дуже дивує. А якщо ви підписані, знімаю капелюха. Ти дуже глобальна людина. Так. От як побудувати себе як глобальну особистість і як побудувати глобальний бізнес? Глобальна особистість може базуватися на двох фундаментальних речах. Це англійська мова, або англійська, французька, німецька, і постійне спілкування, і прояви, і оточення. Коли в тебе є оточення міжнародне, бо ти працюєш, в тебе це формує глобальність людини. В фешені ми працюємо зараз майже з 100 брендами. В Біосфера має 100 постачальників. Почесний консул Італії – це культурне оточення. Тобто ти постійно, тобі потрібно спілкуватись з високим рівнем людьми і постійно повишати цей рівень. Це свідома стратегія. Це свідома стратегія. Ти починаєш Підвищувати рівень спілкування. От просто є, ну, так називаємо так, інстаграм-булшит, да? Що змініть оточення. Але це правда. Так і Але є. це правда. Як змінити оточення? Ну, наприклад, є бренд Jacob Cohen. І я думаю, ну класні джинси, все, а що ще? А я хочу познайомитись з власницею. Да. Що ще? Я думаю, а чому би? Тому що Jacob Cohen – це саме комфортні преміальні джинси. А чому б не робити нижнє белье, underwear, під джинси? Бо джинси можуть бути класні, але якщо в тебе такі не дуже незграбні труси, то ти все одно відчуваєш себе не дуже комфортно. А якщо Jacob Cohen робить і розуміється на класному каті, і це комбінація двох катів, да, це джинси і нижнє белье, це вже може бути доповнительний бізнес, додатковий бізнес, бо це може бути якась крута ідея. А в мене Андреас Фрей, він друга людина в Циммерлі, це номер 1 виробник нижнього белья, преміального лакшері у світі. Я думаю, я візьму його експертизу і прийду з ідеєю створити номер 1 преміальний, правильний мужський бренд білизни для мужчин під брендом, використовувати ліцензію Jacob Cohen. І це тобі дало привід з ними поспілкуватися? Це дає привід спілкуватися з власницею. Тобто ти цей кейс придумав фактично для того, щоб піти вище? Так. І це не просто, я б хотів, Андрій Здисенко, харизма, ми ж така компанія. Ні, в мене є бізнес-пропозиція. Я розумію, це не бо фейк. я дійсно, це... Ви домовились? Ми не домовились, бо я не впевнений, що я це зараз готовий зробити. Но я точно знаю, що з цією ідеєю я до неї прийду, бо це реальна бізнес-пропозиція. Я хотів спитати, все ж таки, де баланс між диференціацією і втратою фокусу? Бо якщо читати зробити реферат, да, тобто сотні бізнес- і інвестиційних книжок, які я читав, то вони говорять приблизно 2 речі. Перше, якщо ви в операційному бізнесі, тільки фокус, якщо ви інвестор, тільки диференціація. Як би ти відповів на питання, фокус чи диференціація? Де баланс? Як знайти цей баланс? І де визначити цей баланс? Для мене, якщо ти готов битися за свій бізнес до кінця, і ти його любиш, і ти знаєш, і ти в нього віриш, фокусуйся. Якщо ти готов списати ці мільйони, продати, вийти, бо це не твоє, бо це було тільки за гроші. Це, я думаю, що та диверсифікація, вона вистрілила. Тому там, де твоя душа, там, де твоє серце, там, де твоя максимальна амбіція. Ми про це теж кажемо. В тебе є амбіція, в мене є амбіція. Да? Амбіція дуже мощна, і турбо, і топливо для
для всіх підприємців. От там, де твоя амбіція. Тому, коли кажеш, ця помилка чи не помилка, я вважаю, що ні, бо зараз тут моя амбіція. В біосфері моя амбіція – це про глобальність. В чаї – це про те, щоб створити крутий бренд. Знаєш, я задаю собі питання, ти можеш щось ще створити? Або твій фрекенбок і смайл був створений, тому що ти рос вместе з ринком, і тому тебе було легко. А ти можеш щось ще зробити з Десенка? Ти можеш, бляха, просто вийти на сцену і сказати, ми будемо грати в чай, і через 3 роки це буде один із найулюбленіших брендів України. Ти на це спроможен з нуля, в фуді, там, де дизайн, естетика, вкуси, ти можеш? І я собі доказую, що я можу, і команда це знає. І це дає мені дофіга енергії, сил, амбіцій і страсті робити це і для чаю, і для Тобто, весла. фактично, ти говориш про те, що ти сам себе челенджиш Так. для того, щоб залишатися Так. живим, залишатися в тонусі Спроможнім. і бути спроможним. Спроможнім. От я щось Я так можу. не думав, я зрозумів тебе. Круто. Бажаю спроможності. Привіт, мене звати Андрій Десенко, я засновник корпорації Біосфера, засновник Харізма Fashion Group, чайного бренду Граф, співзасновник Дніпровського клубу Інспіра, Create Whatever.